Напишіть, дякую, будь ласка, як мене чути. Перевірка зв'язку. Дякую дуже. Друзі, насправді ми вже перемогли. Ми перемогли тим, що ми разом, ми перемогли тим, що ми тут і зараз будуємо нове суспільство. Мені здається, чи звук задвоюється. Жити далі нам, жити дітям. Ви дуже круті. Дякую всім, що ви зараз тут є разом зі мною. Правда. Вам дуже багато казали гучних, красивих слів. Я скажу по-простому. Ну що, не всеремось, ні? Слава Україні! О, ні, все, я з вами, це Анатолій, поруч зі мною Яник та Аня. Аня, до речі, хотіла піти, відійти, десь хвилин 10 її не було, але вона сказала, що не може йти додому і повернулася. Респект Ані. Відомого письменника Юрія Андруховича, всю банду! Разом з ним і з нами. В кого зникає трансляція, тисніть F5. Миквел, ти правий. Поки ти тут співала, тобі і спіклі торт. Значить, дивись. З вами Анатолій, торт. Значить, все буде гаразд. Зараз, Юр. Вона трошки не дотягнула. Аристарх Дровішки ніколи не заважать. Настало 8 грудня, а це означає, що в Ірини Карпи день народження. Ну давайте ми її всі подякуємо за те, що така маленька, тендітна, карпатська, енергетична дівчинка приїхала до Києва. Вміє багато писати хорошого, вміє писати пісні. Гарно виступати. Умій послати, якщо треба. Ну, насправді... Зараз ми тягнемо час, щоб ми могли ще і много еліта заспівати. Я думаю, Євген, ще якісь нюанси так скаже. Ну, я як жінка не можу це говорити. Ми дякуємо всій Ірині Карпі за те, що вона була ініціатором звернення до політиків, за те, що ви виконували громадянські позиції. Що було те, що насправді має бути. Студенти, тримайтеся! З вами Ірина Карпа, і це назавжди! Ну, дивіться, давайте много літа можна починати вже співати. Тарас Бойко, 35, що можу сказати? Руслана похмура, сердита. Що сталося, я не знаю. Я заспіваю. У мене трошки зірваний голос, але добре. Вона обіцяла нам розповісти особисто, що тут відбувається, але зараз десь зникла, я так розумію. І ходять чутки, що відбувається така нарада громадських активістів, тому що по Майдану закликали від кожного вузу по декілька представників для того, щоб висунути свої вимоги. І це все, що я на даному етапі знаю. Ногая літа, ногая літа, ногая.
Потім продовжимо. Я сама собі торт в пику запхаю, але я скажу ще одне важливе. Бо я насправді жива реалізація концепту «Схід і Захід разом». Бо тато в мене з Івано-Франківська, а мама з Харківської області. І зробили вони мене в Німеччині. Так що «Схід і Захід разом». Дякую! Слава Україні! Це найкращий день народження. Юра Смінськ, якщо ти прийдеш на Майдан, у нас тут є будиночок, на якому написано поселення, тебе поселять абсолютно безкоштовно. Я обіцяла, я це зроблю, дивіться. Я не можу назвати номер рахунку в ефірі, тому що, в принципі, я його не пам'ятаю. Ви можете зайти на нашу сторінку спільно.тв, там є всі реквізити для будь-яких перерахувань. Всій команді, всім нам на Майдані Незалежності! Шановні друзі, буквально перед тим, як ми